Доброго дня, я Єжин з Кореївці на човні. Дуже рада побачити вас знову. Найбільшою причиною тривалої неможливості завантажувати відео був коронавірус. Я хочу показати ситуацію з коронавірусом в Кореї. Коронавірус вже поширився по всьому світі. Корея намагалася запобігання поширенню інфекції, стимулюючи людей носити маску, мити руки та дотримувати дистанції. То кількість хворих було низьким, менше 10 випадків за день. Але цього серпня, у Дні Незалежності, у Сеулі відбувся мітинг. Після цього кількість хворих стрімко зросла. В Сеулі починали зафіксувати більше 300 нових хворих на коронавірус за добу. У Південній Кореї, де проживає близько 51 мільйонів осіб, була дуже небезпечною ситуацією мати 300 нових хворих на день. Більше того, ризик інфекції був високим, оскільки він був зосереджений у столичному районі, де концентрувалася 2/3 всього населення нашої країни. Нарешті, влада запровадила безпрецедентні заходи, щоб припинити епідемію. Ресторан і парк повинен був закритись у 21 годині, і громадський транспорт теж не може обслуговуватись після 21 години. Кафе тільки могли продавати каву і напої на виніс. Введення карантину в Кореї стало причиною переходу персоналу більшості компаній в режим віддаленої роботи. Крім того, заборонено збирати понад 50 людей у приміщенні та 10 людей на відкритому повітрі. І всі навчальні заклади також тимчасово переведені на дистанційну форму освіти. Зараз в Кореї штрафують за відсутність маски в громадських місцях і транспорті. Штрафом приблизно $100. Всі організації, які обслуговують громадян, повинні вести реєстрацію з QR-кодом або письмово, також вимірювати температуру тіла людей при виходу. Це ведення дозволяє запобігти швидкому поширенню вірусу та знайти шлях інфекції. Нам ще було рекомендовано не відвідувати громадські місця, включаючи ресторани і бари. Ми все ще тримаємося на відстані, носимо маску і часто миємо руки для запобігання поширенню інфекції. Як ми знаємо, що ситуація з коронавірусом в країні також серйозна. Сподіваємось, з вами все гаразд. Завжди носите маску і мийте руки. Бажаємо всім здоров'я. Ми щиро сподіваємось, що коронавірус скоро закінчиться і ми зможемо зустрітися віч на віч.